журналісти. Тож чому наші стосунки такі емоційні насправді? І чому нам так складно дійти до порозуміння, зокрема в історичному контексті? Про це будемо сьогодні говорити з нашими гостями. Так, і перший у нас гість – це Володимир Вітрович, народний депутат України, колишній голова Інституту національної пам'яті. Власне, він тут, можна сказати, не експерт, а учасник всіх цих подій, тому що в час, коли в 17-му році, коли власне поляки звинуватили Україну в блокуванні проведенні ексгумаційних робіт на місці Волинської трагедії, власне, тоді Володимир Вітрович очолював Інститут національної пам'яті. І про всі аспекти наших непростих стосунків ми зараз з ним поговоримо. Пане Володимире, добрий день, дякую, що погодились поговорити з нами трошки на цю непросту, насправді, тему. Але ми так і не планували на неї говорити, аж доки не з'явилися чергові погрози від польських фермерів про те, що вони знову будуть блокувати кордони. То буквально кілька днів тому це була інформація від львівської митниці, що вони отримали інформацію про те, що блокада кордону має бути поновлена з 8 жовтня і до кінця року. Цього не відбулося, але сам факт про те, що ці погрози знов пролунали. Вочевидь, точно не просто так. Мене цікавить, як ви їх розцінюєте. Можливо, я десь перебільшую. І чи розцінюєте в контексті загалом важких україно-польських історичних стосунків, чи все-таки кордони окремо, а історичні сварки окремо? Ні, це безперечно абсолютно всі пов'язані речі. Більш того, я, на жаль, не можу бути впевнений, що цього блокування не відбудеться. Тож те, що воно зараз не відбулося, це не означає, що воно не відбудеться. Дай Боже, щоб я помилявся, але боюся, що це таки буде. Яким чином це пов'язано? Ну, безперечно, що ці якісь уявлення про те, що українцям можна і треба силою нав'язувати якісь свої бачення, уявлення, починаючи з минулого, закінчуючи економічними питаннями, звичайно, вони спонукають до такого тиску. Українці – це слабший партнер, з якого можна витиснути все, що нам потрібно. Тобто це те, що, на жаль, тривалий час Україна створювала таке уявлення, в тому числі завдяки своїй абсолютно непослідовній і невпевненій політиці щодо питання нашого минулого. Це перше. А друге, я думаю, це навіть, можливо, зараз важливіше. Справа в тому, що однією політичною силою Качина найбільше зацікавлена, власне, в тому, аби стримувати якимось чином Україну до Європейського Союзу, є якраз Селянська партія, яка, очевидно, опирається на польських фермерів, які, очевидно, є одним з ініціаторів цього блокування. Так от, для польської селянської партії, яка активно зараз говорить про те, що нібито без якихось погоджень по Волині Україну не буде допущено до Європейського Союзу. Я думаю, що власне питання історичного характеру є просто таким своїм фіговим листком, яким намагається прикрити, з патріотичним фіговим листком, яким намагається прикрити абсолютно конкретні економічні якраз свої побоювання, небажання інтеграції України до Європейського Союзу, яке може вдарити дуже серйозно по польському аграрному сектору. Тому так, всі ці речі дуже пов'язані. Якщо взяти загалом останні 2,5 роки з початку повномасштабної війни, коли, здавалось би, у нас з Польщею така кульмінація хороших стосунків нарешті та максимальна допомога. От станом на зараз можна говорити, що ці стосунки погіршуються, чи вони нас так йдуть по коливанню, і від чого це коливання залежить? Бо вже нас, слава Богу, ніяких виборів в них немає, і знову ці коливання. Це заяви окремих політиків, які роблять свою справу, чи знову ж таки якась нова історія в Польщі, коли штучно починають розкручувати протистояння між Україною і Польщею всередині Польщі? Ну, по-перше, дуже неправильна і хибна була позиція, яка постійно звучала в українських медіа, що ну це треба потерпіти, почекати, це вибори місцеві, президентські, парламентські, закінчаться вибори, наших західних сусідів попустить, і ніхто не буде вже піднімати питання історичного характеру. Ні, нічого подібного, насправді це абсолютно послідовна і незворотня, на жаль, ескалація цих питань на польському політичному порядку денного активно з 2002, може, ну, 2003 так точно року. Можливо, були якісь трошки паузи, але ніколи не ставало менше цих питань в дискусіях. Рівень, скажімо, ескалації цього, напевно, залежить від рівня розуміння того, наскільки Україна може чинити спротив, може бути готовою до цих суперечок. У 22-му році, коли Україна відбила російський наступ, в 22-му році, коли Україна
виглядала сильною настільки, що готова була і розгортала свій контрнаступ. Саме це, мені здається, було головною причиною, чому питання спроби якогось нав'язати нам своє бачення нашого минулого не реалізовувалося на політичному рівні. Не тому, що наші деякі польські політики пошкодували бідних нещасних українців, які і так мають купу проблем, от ми будемо ще їм нав'язати своє бачення минулого. Ні, а тому, власне, що вважали, що Україна сильна, вважали, що Україна – це держава, з якою варто рахуватися. Насправді, якщо би мова йшла справді про якісь мотиви жалості, в які я взагалі не вірю в політиці. Так от, якщо все-таки взяти це за основу, що це нібито правда, то напевно, що Україна зараз в ситуації точно не краще, напевно, таки гірші, ніж на тоді в 22-му році. От, і по тому натиску росіян і по загрозам для українського суверенітету. Тому, якщо б мова йшла знову таки про якусь жалість, мені здається, що саме зараз ті польські політики, які би свої міркування базували на жалості до українців, не мали якраз піднімати цього питання. Те, що вони зараз це піднімають, це, як на мене, показник тільки того відчуття, що Україна стала, на їхню думку, достатньо слабкою для того, щоб саме зараз у такій складній для України ситуації протиснути ті рішення, які їм потрібні. Абсолютно щиро, абсолютно чітко це сказав вже екс-політик, екс-міністр закордонних справ Польщі Яцек Шепетович, який назвав це політикою гієни. Тобто гієни, яка кидається на ослабленого в бою з іншим звіром звіра. Тоді в такому разі робити нам, бо зараз дійсно відчувається посилення цього тиску з боку Польщі. Не піддаватися цьому тиску, тому що я переконаний, що жодні кроки на зустріч, які будуть робитися з українського боку, насправді не зупинять цей тиск, вони тільки його посилять. Як тільки буде спроба сказати, що окей, зробимо те, що ви вважаєте за потрібне, будемо засуджувати УПА, будемо відмовлятися від вулиць Бандери, пам'ятників Бандери і так далі, очевидно, що будуть більші вимоги далі з боку тих самих польських політиків. Більш того, я переконаний, що така поведінка дуже заохотливо буде звучати для деяких наших інших західних сусідів, в тому числі і угорців. Ми маємо дуже негативний приклад, коли відвертим шантажем, по суті, намагаються змінювати одна країна в процесі євроінтеграції, намагається змінювати інші країни, іншу країну, тобто одні країни, кілька країн, іншу країну. Це мова йде про Північну Македонію, країна, яка під тиском спочатку Греції змушена була змінити свою назву, прапор, гімн. Тепер під тиском іншої країни, яка долучилася вже до Греції, Болгарії, вимагають від Північної Македонії внести зміни до Конституції, де вказати, що болгари – державоутворююча нація в цій державі. Тобто це от приклад того, що може бути з державою, яка покаже, що якісь питання національної ідентичності можуть бути предметом для торгівлі навіть в такому процесі, яким є важливий для нашої держави, як євроінтеграція. Я впевнений, що сама спроба використовувати цей шантаж, вона абсолютно суперечить якимось європейським традиціям, і я впевнений, що нам точно і впевнено треба апелювати в тому числі до наших інших європейських партнерів щодо неприпустимості того, щоб одна європейська держава, яка вже є частиною Європейського Союзу, вважала за можливе нав'язувати свої бачення на минуле сусідній державі і робити це передумовою вступу до Європейського Союзу. Це зовсім не по-європейськи, і поляки мають це почути не тільки від нас, але й від інших європейських держав, які розуміють, як все-таки будувався Європейський Союз. Не є тоді поступками те, що Інститут нацпам'яті на наступний рік хоче включити у план роботи, власне, ексгумацію на Рівненщині останків жертв Волинської трагедії? Це не на прохання держави чи політиків польських, а, власне, там приватна особа звернулася? Я вважаю, що це поступки. Я не розумію мотивів цих поступок, тому що той самий Антон Дробович сам повідомляв, що з 2019 року, відколи він став керівником Українського інституту національної пам'яті, були видано 3 дозволи на пошукові і екзаменаційні роботи на українській території. Після кожного з таких дозволів були очікування, що от у відповідь на цей один крок буде крок з боку Польщі, буде відновлено бодай один з тих 15 зруйнованих польських пам'ятників. Нічого цього не було зроблено. Я впевнений, що 4-й, 5-й, 112-й крок теж нічого не змінить. Тим паче такий крок, який зараз запропоновано. Тобто зараз цей крок йде на зустріч приватній особі, яка звернулася до України. Ну, уявимо собі, що
ця приватна особа буде абсолютно задоволена від того, що вона зможе провести ці пошукові роботи. Яким чином вона зможе вплинути на рішення польської влади, яка скаже, що ви домовлялися собі на рівні Український інститут національної пам'яті і Кароліна Ромашевська? То так от хай Кароліна Ромашевська далі вирішує питання на своєму рівні, але жодних зобов'язань Кароліна Ромашевська від імені польської держави щодо відновлення бодай одного з пам'ятників на українських могилах вона брати не може. Якщо може, що з власного досвіду, там пам'ятаю історію, ви були персоною нонграта, чи ну вас не пускали в Польщу? Не було через... такого. Це була байка, яку запустив тодішній міністр закордонних справ. Буквально через кілька тижнів після цього оголошення я був в Польщі. Після цього регулярно буваю в Польщі. Знову таки, це приклад того, наскільки багато брехні і хайпу довкола польсько-українських питань є в польському інформаційному полі. Це було потрібно міністру для того, щоб показати, який він рішучий борець з загрозами бандерівців для Польщі. Він про це оголосив. Насправді це ніколи не було реалізовано і не могло бути реалізовано, але тим не менше міністр вважав, що це додасть якісь для нього додаткові політичні бали. Загалом треба розуміти, що в всіх цих дискусіях ті польські політики, які беруть в них активну участь, вони ж не ставлять собі за мету вирішити це питання. Ні, для них важливим є якраз невирішування цього питання. Чим більш довго вона не вирішується, тим більше можна з нібито якогось непорозуміння з українцями черпати електоральні бали. Те, що ці електоральні бали, це по суті конвертована пам'ять про своїх предків, те, що кістки намагаються закласти в якийсь електоральний банк. Ну, для нас це неймовірно брутально звучить, але, на жаль, бачите, для наших західних деяких сусідів, політиків західної наших сусідів, це вважається припустимим. Тому вони розкачують цю тему, абсолютно не намагаючись вирішити. Я вже неодноразово говорив і повторююся, що питання належного вшанування польських поховань в Україні, українських поховань в Польщі можна вирішити на рівні Інституту національної пам'яті. Перші кроки для цього можна дуже легко зробити десь протягом 24 годин і далі рухатися по плану деескалації. Але жоден польський політик, який бере участь в цьому діалозі, не хоче деескалації. Вони навпаки постійно намагаються підносити градус дискусії. Врешті-решт підносили рівень дискусії аж до рівня президентів, і на рівні президентів ніби домовилися про те, що гаразд, з польського боку буде відновлена одна з 15 зруйнованих могил, і це дасть підстави для того, щоб українці зробили свої кроки на зустріч. Таким чином, маленькими кроками будемо рухатися до одному на зустріч. Врешті-решт це не було зроблено. Більш того, це було зроблено навіть гірше. Не просто не відновили цей пам'ятник, який згідно польського законодавства польська держава мала би охороняти, але поставлено на його місці інші, в якому загублені затерті прізвища похованих там українців, і це намагалися представити як нібито виконання Польщею своїх зобов'язань. Тобто, ну, виглядало на абсолютно брутальну, відверту брехню, причому брехня, ну, яка реалізовувалася на виконання домовленості, ще раз підкреслюю, на рівні президентів обох країн. І, власне, продовжую це питання про президентів. Тобто, те, що прозвучало недавно з боку Польщі, що, мовляв, при Порошенку було заблоковане питання ексгумації, і в одних надія, що це Зеленський може розблокувати, і нібито у них ці надії втрачаються, бо Зеленський, це було відоме повідомлення в вересні, коли, мовляв, Зеленський ледь не хамив полякам на зустрічі з Сікорським, що був такий тон, що він натякнув, що хватить вже спекулювати в цій ж волинську трагедію. От вас по відчуттю, Зеленський зараз провадить адекватну політику в користь України, умовним хамовити тон, на думку поляків, де нам на користь, що все-таки він мало робить і треба ще більш бути, на їхню думку, хамовитим? Ну, я не знаю, чи був хамовитий тон, тому що ми говоримо все-таки про те, що пишуть польські медіа, якщо йдеться про питання якраз у тих українсько-польських стосунків. На жаль, в польських медіа дуже часто багато перекручень, перебільшень, і в мене немає підстав безперечно довіряти тому, що з'являється в польських медіа. Так, звичайно, що польські політики вчергове сподівалися, що зміна політиків в Україні дасть можливість протиснути ті рішення, які є для них важливі.
І насправді так, з боку Зеленського, з боку мого наступника Антона Дробовича, була готовність зробити кроки на зустріч. І, власне, оця домовленість, про яку я говорив, домовленість на рівні Дуди і Зеленського, і була тим крайнім компромісом, на який готова була Україна. Що окей, ми не говоримо про відновлення всіх 15 пам'ятників на могилах українців. Давайте покажіть, будь ласка, хоча б один, і тоді ми будемо рухатися один одному на зустріч для того, щоб ми українцям показали, що нас теж шанують, що на території Польщі теж є пошанування до мертвих, тому що, знаєте, коли нам звучать з боку польських політиків, що в Європі, бачите, є традиція шанувати мертвих, то як щодо конкретних могил, в якій 62 українці поховані, які загинули в боротьбі з НКВД, не мали нічого спільного з антипольською діяльністю, чому досі вже майже 10 років ця могила залишається в сплюндрованому вигляді? Так от, тобто Зеленський взяв на себе зобов'язання, абсолютно щиро вірячи, що він може, напевно, вирішити це питання, що от він небагато вимагає з боку польських партнерів. Польські партнери, більш того, на рівні президента, ще раз хочу сказати, Анджея Дуда сказали, що вони це зроблять, а потім зробили щось зовсім інше, по суті, підсунувши фальшивку. Тому я думаю, що зараз ця історія, крім всього іншого, стала персональною для Володимира Зеленського, який, як ми знаємо, не любить, коли його мають за лоха. От, і безперечно, що для вирішення цього питання вже на рівні президентів, очевидно, очікується крок з якраз з польського боку. Можливо, є якісь сподівання зараз на те, що це таки буде зроблено, тому що на пана Анджея Дуда вже не тисне якісь електоральні амбіції. Він не буде йти кандидатом в президента на третій термін, тому що це суперечить польській конституції. І більш того, це дозволяє йому досить тверезо говорити. І зараз ми бачимо з його боку правильні абсолютно заяви про те, що такого роду шантаж, який звучить від інших польських політиків, це те, що грає на руку Путіну. Це безпосередньо сказав Анджей Дуда з приводу заяви польського міністра польського міністра оборони. Тобто, в принципі, бо з тих попередньої вашої відповіді мені виглядала патова ситуація, зараз ви кажете, що таки надія є. Останнє питання, бо, власне, завжди все можливо. Насправді ситуація вирішується дуже легко. Я вже про це говорив. Мова йде про те, що з польського боку очікується найменший з можливих сигналів про відновлення одного з 15 зруйнованих пам'ятників на могилах. Цей пам'ятник, я вже про це всім говорив, це метр на півтора плита, на якій просто нанесені прізвища 62 українців. Все. Тобто, насправді, з фізичної точки зору це реалізується протягом 24 годин. І після цього можна говорити про розрядку цієї ситуації. Ні, з польського боку, попри те, що ще раз хочу сказати, цей пам'ятник охороняється між державною угодою, між Україною і Польщею. Польща взяла на себе зобов'язання, але з польського боку вважається, що набагато простіше переламати Україну, перетиснути Україну через всі можливі дипломатичні скандали, через всі можливі дипломатичні канали, замість того, щоб виконати в себе взяти на себе зобов'язання згідно польського законодавства, міждержавної угоди, замість того, щоб пояснити польському суспільству, а чому це ми раптом пішли на нібито поступки українців, хоча мова про жодні поступки не йде. І, відповідно, поляків перестане маніпулювати цією темою? Тобто, чи для польських політиків це колись перестане бути таким ласою темою? Тут важко сказати, наскільки готове польське суспільство до цих змін. На жаль, зараз я чую дуже мало голосів в польському суспільстві. Я вже не говорю про політиків, але, в принципі, в польському суспільстві, які би сказали одну дуже правильну, дуже потрібну зараз тезу – вгамуйтеся. Вгамуйтеся, припиніть от ці танці на кістках, припиніть цей шантаж, який нічого доброго не робить ні для пам'яті про загиблих в минулій війні, який нічого доброго не робить для польсько-українського порозуміння в сьогоденні, який шкодить Україні, який шкодить Польщі. Дякую, Володимире, велике. Дякую за розмову. Дякую. До побачення.